Християнський табір на території Імстичівського монастиря завершує свою роботу. Працював він тут впродовж тижня. Ми наголошуємо дітям про те, що це не тільки тиждень з Богом, а це має розвинутися в ціле життя з Богом. Тобто мета табору – поглибити християнське життя дітей, познайомити з Богом ближче, що Бог є веселий, з Богом цікаво бути. Тобто і власне таке християнське виховання, воно сприяє зростанню, особовому зростанню дитини у Божій благодаті. Цього року ми так більше зосередилися на патріотичному вихованні. Так, тобто крім християнських пісень, крім таких церковних, ми ще співаємо також і патріотичні пісні. І такі давні, власне, українські пісні, щоб закласти в дитини це зернятко українського патріота, знаєте. Вожаті у доступній формі розповідали хлопцям та дівчатам про основні Божі заповіді. Ми граємо з ними, молимося, проводимо їм різні ігри, естафети, також різні гуртки, конкурси. Приїхала я сюди, тому що хотіла зробити діткам приємно, порадувати їх, і самі було цікаво долучитися до такого чудового табору. Мета табору – наповнити дозвілля дітей різними цікавинками і, головне, збагатити духовно. Мотивувався сам перед служінням, так, тому що це є можливість послужити меншим за себе, так, і деколи навіть набратися сил від них, тому що вони заряджають нас енергією і вселяють радість жити. Тут дітлахи граються в активні ігри, співають, танцюють та мають ще безліч цікавих занять. Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка тут панує. Розповідають, що розлучатися з тими, з ким познайомилися в таборі, дуже важко. Мені тут подобається все, я тут ходжу вже 8 років і дуже цікава програма кожен рік. Дуже цікаві аніматори, дуже подобається мені тут. Мені подобається ця вся програма, тут весело. Тут дуже гарно. Робимо настольні, самі ігри придумуємо. Дуже мені подобаються ігри. Ці, що тепер з водою. Я вже тут сюди ходжу 3 роки, і тут дуже круто, тут веселі ігри. І ти, коротше, словом, дуже сильно круто. Ми тут граємося. Я теж ходжу 3 роки, мені дуже тут подобається, це найкращий табір, у якому я був. В останній день табору малеча демонструватиме всі здобуті знання під час завершального концерту, що стане добрим завершенням табору.